З 1 січня спрощено правила реєстрації платників ПДВ та єдиного податку. Відтепер стати їхнім платником юридичні особи і фізичні особи-підприємці можуть одразу з моменту державної реєстрації. Як пояснюють в Івано-Франківському центрі обслуговування платників податків, для цього достатньо подати відповідну реєстраційну заяву державному реєстратору разом з реєстраційною карткою міської податкової інспекції. Державний реєстратор передасть електронну копію заяви до відповідного органу Міндоходів. Реєстрацію платника єдиного податку орган Міндоходів повинен провести протягом 2 робочих днів з дня отримання заяви, а платника ПДВ – з бажаного дня, зазначеного у його заяві, або протягом 5 робочих днів від дати надходження заяви. Також міндоходівці запевняють, свідоцтво платника єдиного податку та ПДВ буде замінено витягом з реєстру платників єдиного податку та реєстру платників податку на додану вартість. Витяг з таких реєстрів платник отримає безкоштовно за поданою заявою до органу Міндоходів протягом 2 наступних робочих днів. Зазначені зміни до Податкового кодексу внесені відповідним законом України.